Україна пояснила суду в Гаазі, як саме Росія порушує конвенцію з морського права. Там, я нагадаю, напередодні почався черговий раунд слухань із цього питання. Які аргументи представила українська сторона, розкаже Олена Абрамович. Росія протиправно збудувала міст через Керченську протоку, яка є міжнародною, і тепер блокує судноплавство. А ще виловлює рибу і видобуває газ на морських територіях, які належать Україні. Такі факти навела представниця нашої країни у суді в Гаазі, заступниця глави МЗС Олена Зеркаль. Починаючи з весни 2014 року, Росія викрала вже понад 9 мільярдів кубометрів природного газу. Вона намагалася позбавити ліцензій на вироблення електроенергії, що були належним чином видані органами влади України, і видавала власні ліцензії російським компаніям. Росія навіть відібрала у нас цінні сучасні мобільні бурові установки. Більше того, Росія спорудила надто низький міст через Керченську протоку, і великі морські лайнери тепер не можуть пройти до важливих українських портів Маріуполя та Бердянська, зазначила Зеркаль. Заступниця глави МЗС додала, суд має розуміти, що суверенітет України над Кримом визнає світове співтовариство. Статус Криму не змінився. І позиція Росії є виключно позицією Росії, яка не підтримана жодною країною в світі. І що це не може бути підставою для того, щоб відхилити позов України щодо порушення наших прав в Чорному, Азовському морі та в Керченській протоці. Тож суд має усі підстави, аби розглядати цю справу відповідно до міжнародної конвенції з морського права, підсумувала Зеркаль. Саме на відсутності юрисдикції суду і наполягала російська сторона під час виступу напередодні. На підготовку відповідей та чергових аргументів Росія тепер має півтори доби. У четверту п'ятницю суд продовжить слухання у цій справі. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».